Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Матвія, 4 розділ, 11 вірш. Там написано: «Тоді залишив його диявол, і ось янголи приступили і служили йому». Після хрещення в Йордані, сповнений Духа Святого Ісус, зведений був духом у пустелю для спокуси від диявола. Він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. Людина легко піддається спокусі під час слабкості, тому диявол пропонував Ісусу здійснити чудо, зробивши каміння хлібами, спокусити Бога, стрибнувши з храму, здобути владу над усім світом, вклонившись дияволу. Усі демонічні атаки були відбиті за допомогою Слова Божого. Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатана, адже написано: Господу Богу своєму поклоняйся і йому одному служи». Ісус дав нам з вами приклад, як ми повинні протистояти дияволу, кажучи: «Іди геть від мене», адже написано у Слові Божому саме так. Нехай ця історія надихає нас заповнювати наші серця Словом Божим, щоб ми могли протистояти всім спокусам, які нам зустрічаються у нашому житті. Амінь.